Історія вокальної музики. Доброго дня, мій друже! Пропоную тобі ознайомитися з історією вокальної музики. На тебе чекають цікаві факти, події та зустрічі з видатними вокалістами. У країнах Західної Європи школи вокалу сформувалися ще. В XVII столітті, і кожна з них характеризувалася особливим способом звуковидобування і манерою звуковідтворення. Однією з перших з'явилася італійська вокальна школа, у рамках якої було вироблено еталон класичного звучання голосу. Довершеність італійського вокального мистецтва вплинула на формування і розвиток інших національних вокальних шкіл французькою. Характерними рисами якої були елементи декламації німецької, що ґрунтувалася на національних пісенних традиціях, російською, побудованою на манері виконання народних пісень. Утворення італійської вокальної школи пов'язане з виникненням жанру опери. Новий стиль співу увібрав усі найяскравіші досягнення народного, церковного та світського музичного мистецтва. Основою його стала віртуозна вокалізація, що розвивалася протягом XVIII століття в південній Італії, а потім поширилась по всій Європі. Представники італійської школи відділялися досконалою технікою бельканто і професійно поставленим голосом. Саме на особливостях цього стилю побудовано сольні опери в операх Моцарта. Расінні та інших відомих оперних композиторів кінця XVIII і першої половини 19 століття. Бельканто з італійської «Прекрасний Спів, стиль вокального виконання, особливо поширений в італійському оперному мистецтві. XVII-XIX століттях вимагає від співака досконалої техніки, бездоганної наспівності, віртуозного виконання, тривалого дихання, зв'язності, легкості, вишуканості та насиченості співу. Західноєвропейська вокальна оперна традиція поступово змінювалася з спір... Змінювало спрямування від ліричного співу до драматичного. Українська національна оперна культура сприймалася музикантами як частина світової музичної культури, і відночас музичне життя України не мистилось без досягнень зарубіжної музики. Вплив західноєвропейської вокальної традиції на українську школу оперного спітву 19 – початку 20-го століття простежується у творчості відомих оперних співаків Міщуги Рушельницької. Джузеппе Фортуніно Франческо Верді, видатний італійський композитор, диригент, автор 26 опер струнного квартету. Романсів та церковної музики найвідоміший твір – «Реквієм». чудові опери Верді Ріголетто, «Ріголетто», Травіата, Трубадур. «Ріголетто» – опера у трьох діях. Прем'єра відбулася у 1851 році у Венеції в театрі Ля Фенічі». Написання опери стало початком зрілого етапу в творчості композитора. Музика сповнена глибокого драматизму, яскраво контрастна психологічно глибока, арія герцога один із найбільш популярних творів для тенера у світовій оперній традиції. Енріко Карузо знаменитий італійський оперний співак, тенор, майстер мистецтва бельканто. володів голосом неповторного тембру, в якому природне баритонове оксамитове звучання нижнього і середнього регістрів поєднувалося з безкучими теноровими верхами, з однаковим успіхом виконував лірічні героїко драматичні партії в різних операх. Та неополітанські пісні. Карузо, одним із перших серед оперних співаків, зафіксував основ, основну частину свого репертуару на громофонних платівках завдяки винятковому володінню диханням, бездоганній інтонації і головне високій виконавській культурі став легендою вокального мистецтва ХХ -го століття. Голоси людей розрізняють за висотою та тембром. Пригадай, як класифікують співацькі голоси. Чоловічі голоси тенор, високий голос. Баритон. Середній за висотою голос, бас, низький голос. Жіночі голоси. Колораторне сопрано найвищий голос. Сопрано високий голос. меца-сопрано сопрано голос проміжний між сопрано і контральто, контральто найнижчий голос. І дитячі голоски, дискант високий голос і альт низький голос.